Днями наші зірки вітчизняного шоу-бізнесу в одному зі столичних закладів на славу відсвяткували Масляну. У найкращих традиціях народних гулянь у цей вечір можна було побачити справжнє опудало. Скоморохи розважали публіку народними піснями, без глінтвейну та млинців, звичайно, також не обійшлось. Скуштувати млинці та по-зірковому відпочити прийшли поціновувачі гастрономії та постійні відвідувачі світських заходів. Анна Завальська, Лавіка, Андрій Кіше разом з донькою, Наталія Ворона, Олена Філонова, телеведучий нашого каналу Андреас, Габріела Масанга, Слава Солонко, Катя Брайт, Інна Слабошпицька, Тетяна Вітязь та інші. Гості цього вечора не тільки куштували млинці від шеф-повара Віктора Тимчишина, але й брали участь у конкурсі на найкреативніший млин. У кулінарному змаганні зійшлися Вікторія Чекурда, дівчата з гурту Ріал О, Наталія Валевська та Сергій Костіцин. Перемогла дружба. А наприкінці свята на всіх відвідувачів чекав музичний подарунок від Марії Чеба та гурту «Не люди».